1944 році новемброві Павел Цибере протестував в Москві проти насильственного включення подкарпатських русинов і їх Республіки Подкарпатська Русь у состав комуністичної Совєтської України, но вже у статусі простої області. Чому його місія не увінчалася успіхом? Павло Цибере – унікальна людина, великий благодатний русин, унікальний патріот, герой, дипломат. Коли говорять всякі партійні приходьки в наш край, що вони приходили сюди в Закарпаття, а то й не могли знайти на керівну посаду людей, бо люди такі забиті, неграмотні, отсталі, то це дійсно на місцевий народ русинов була велика клевета. Ніхто з прийшовших у наш край в часи комуністичні, да і в нинішні націоналістичні, не може рівнятися навіть із русином середнього статуса, середньої планки. А от такого великана, як русин Павел Цибере, не Западна Україна, не восточно такого великана політичного і національного не мала. Павел Цибере, повторюся, юрист, дипломат, політичний і культурний діятель, родився 10-го року у селі Залуш, нині на Закарпаттю. Во время учоби учився у Празі, активно робив із студентами, організував асоціацію «Возрождення». У 1936 році він ініціював створення Русинського образовательного фонду «Народний університет» з філіалами в Хусті, Ужгороді і Пряшеві, бо вже туди Прага злобно, підкреслюю, злобно, виходців із Галичини українців фінансувала або давала учитися безплатно, а хто русин у Празі – плати гроші. В октябрі 40-го року президент в ізгнанні Едуард Бенеш назначив Павла Цибере членом Державного совіта і главу управління по ділам подкарпатських русинов. У Лондоні він основав Общество друзів Подкарпатської Руси, опублікував там газету «Єдинство» і «Карпатські новини». Після того, як Германія напала на Совєтський Союз, він узнав про трагічну долю подкарпатських політичних біженців, котріся оказали на території СССР, но у концлагерях. У місті з аташе і начальником Чехословацької воєнної місії в Москві Гельодором Піков Павел Цибере добився освобождення русинов із гулагів, з тих, котрі ще не поумирали від голода і холода, і включення всіх русинов, граждан Подкарпатської Руси і граждан Чехословакії, формований Чехословацький воїнський корпус під командуванням Людвіга Свободи. Якщо ви мене звідаєте, іменно в 44-му році, в новембрі, він протестував, Павло Цибере в 44-му році в Москві протестував проти насильственного включення Подкарпатської русинов у їх республіки Подкарпатська Русь у состав комуністичної Совєтської України. Ну, вже тоді в статусі дійсно простої Сталінської області, бо не треба забувати, названня Закарпатська область – це сталінська назва. Давно би її треба по закону декомунізації змінити, но, уви. Ну, на жаль, його місія Павла Цибере не увінчалася успіхом лише тому, що Сталін планував переформувати вже границі Європи під себе. А Подкарпатська Русь, як ворота в Європу, уже була запланована взята з ним. Но іменно Сталін дозволив українізувати русинов Подкарпатської Руси. Вождь комуністів перетворив на свою сталінську область, Закарпатську область, як воєнний плацдарм для контроля над Європою. Нинішні українські мудреці вдовж і вподовж порізали на куски Сталіна. Но його злочини проти русинов, проти русинського народу, проти Закарпаття, Подкарпатської Руси не осуждають, а лукаво кажуть, Закарпаття приєдналося до Радянського Союзу як воз'єднання історичних земель. Якщо річ йде про Галичину,
злобний Сталін насильно приєднав Галичину у 39-му році до України. Це злочин був. Треба відмовитися від того знаменитого договора. Що так ведуть себе нині мудреці? То ту сталінську, антирусинську пропаганду нині на нас оперують. Не є народу русинів, не є проблем. Є русини, треба їм дати право на землю, на національність, на школу. А є народ русинов, так значить, треба об'яснити усім чиновникам, чому в школі не є вивчення історії, язика русинського, чому в університеті не є, кстати, у Русинському університеті, бо Ужгородський університет був созданий до того, як в наших землях була создана уже українсько-совєтська Закарпатська область. Осінню 45-го року Закарпатська Україна, труда Подкарпатська Русь, создала на своїй території Ужгородський університет. Пізніше він переклали його як національний, але він наш, русинський, а в ньому не є навіть вспомінку про історію русинов. Кстати, Академія наук України нульове знання має про історію Закарпаття. Любі історики українські, котрі хочуть вивчати історію Закарпаття, ставиться під сумнів, а по чому ти вивчаєш? І наконець, так нам важливо пам'ятати, що на нашій землі уже, слава Богу, скоро 30 років ми в складі незалежної України, за котру ми голосували, котру ми разом з українцями создавали. І як би то не сердилися на нас і не клеїли нам различні діла, ми будемо завжди говорити, ми мирний народ. Бо якщо було б інакше, многі би плакали наші противники. А ми народ мирний, православний, канонічної церкви. І рахуємо, що в даній ситуації краще поступити так, а не іначе. Бо іменно якраз Павло Цибере уже до приєднання указав, що неправильно поступати. У Лондоні виступав проти таких рішень. Не слухали, але запам'ятали, що він був противник приєднання Подкарпатської Руси до Совєтського Союзу, до радянської комуністичної України.